13:30 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. У вагоні, звідки, ймовірно, випав 11-річний підліток, був відкритий технічний вихід. Такі дані попереднього огляду місця пригоди. Про це повідомив речник Національної поліції України Ярослав Тракало. За його словами, цю інформацію він отримав від слідчо-оперативної групи, котра працює на місці. Наразі в рамках досудового розслідування проводяться необхідні слідчі дії. Тобто йде опитування свідків, призначено низку судмедекспертиз, щоб встановити остаточну причину смерті. Очевидно, це була випадковість, можливо, просто був відкритий технічний вихід цей, чи не замкнений, скажімо так, і дитина виглянула і випала, чи це була не випадковість. Нагадаю, 25 липня о 6 ранку між залізничними коліями поблизу села Волоське Деражнянського району виявили тіло дитини. Слідчо-оперативна група встановила особу загиблого. 11-річний киянин, котрий цієї ночі їхав потягом Рахів-Київ, повертався додому із спортивного табору з Яремча. 100% опрацьовано протоколів на Хмельниччині за одномандатними виборчими округами. Це попередня інформація ЦВК, яка завершила опрацювання всіх електронних протоколів. За попередніми підрахунками голосів, у одномандатних виборчих округах на Хмельниччині перемогли у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмеринецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. Нагадаю, на позачергових виборах до Верховної Ради за одномандатними виборчими округами Хмельниччини брали участь 90 кандидатів у депутати. Найбільше мажоритарщиків було зареєстровано на 189-му окрузі із центром у Красилові – 26, найменше – на 188-му із центром у Хмельницькому – 6. Пам'ятка архітектури – старовинна церква, що знаходиться у селі Свічна Летичівського району, руйнується та потребує ремонту. Про це каже історик та археолог Сергій Шпаковський. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, громада шукає кошти задля збереження пам'ятки. В якому стані храм сьогодні, бачила моя колега Леся Боровець. У 18 столітті на цьому місці стояла дерев'яна церква, яку розібрали та перенесли в інше село. Натомість наприкінці 19 століття спорудили храм, який зберігся донині. Це церква Святої Анни, каже місцева жителька 79-річна Олена Нечаюк. За її словами, церква у селі Свічна перестала функціонувати під час війни. Вона вже не працювала в війну, її розбило. То це її там підлогу, все вже ремонтували, хлібокомора була. Знаю, що 3 роки дід збирав гроші по Україні. Зараз би то він не зібрав, бо його за 3 рублі вбили, щоб знали, що він збирає. А він 3 роки збирав. А мій батько перший брав шлюб в церкві. Під час Другої світової війни нацисти частково розібрали храм, прихопивши дерев'яні балки для переправи через річку Південний Буг, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. За його словами, з 2013 року церква Святої Анни має пам'ятко-охоронний статус. Вона є, ну, як бачимо, унікальним таким зразком будівництва саме того періоду. Це дійсно і стиль, і напівколони, які ми бачимо, хрестоподібна, з дзвіницею, однокупольна. Це був би унікальний туристичний об'єкт, куди б їхали люди, враховуючи, що тут і поруч є, в Новокостянтинові костел, церква, у нас пам'ятки архітектури і давні історичні місця, городище, літописне місто Кудин теж поруч, унікальна природа, річка Південний Буг. На його думку, до реконструкції пам'ятки потрібно залучати кошти громади та меценатів. Тут потрібно проводити роботу з депутатами якраз, з меценатами, які, ну, повинні б виділити якусь частку коштів на реставрацію цього храму, хоча б перекрити дзвіницю і купол поставити, щоб не текло і не було далі руйнації. У Летичівській громаді планують на наступну сесію селищної ради винести питання про необхідність виділення коштів на ремонт покрівлі церкви Святої Анни у селі Свічна, каже начальник відділу культури, національностей та релігії Оксана Морозова. Ми, розуміючи
що це є наше культурне надбання, що це те, чим жили наші діди і прадіди, це те, чим мають пишатися наші діти і наші внуки. Ми будемо намагатися робити все для того, аби утримувати такі споруди в належному стані. Хоча б зберегти верх, я не знаю, купол, щоб не затікало туди і не руйнувалася вона до кінця, бо це дійсно унікальна споруда. У Литевчівському районі це єдина церква в такому стані, але грошей на реконструкцію громади поки що немає, каже литевчівський селищний голова Ігор Тисячний. Недавно ми там були, дивилися, і гарно побудова, все, якісна вона, все, але руки беруть свої. Щоб щось зробити, я маю на увазі за священників, долучити громади і разом з людьми це зробити, ніхто цього не робить. Я думаю, на все воля Божа, і ми його зробимо спільними зусиллями. Вартість робіт буде відома після того, як складуть проектно-кошторисну документацію, на яку також потрібні кошти. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини. Дунаєвецька міська об'єднана тергромада отримає майже 1 мільйон гривень на ремонт спортивного комплексу поблизу школи, повідомляє консультант проекту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. З її слів, на офіційному порталі уряду оприлюднено розпорядження Кабінету міністрів України від 5 липня цього року про розподіл субвенції з державного бюджету місцевим на створення та ремонт спортивних комплексів при загальноосвітніх навчальних закладах. Всього в Україні розподілено 150 мільйонів гривень, із яких понад 113 мільйонів спрямовані до бюджетів міст та об'єднаних тергромад. Серед громад, яким розподілено субвенцію із державного бюджету, Дунаєвецька міська ОТГ. Вона отримує понад 911,5 тисяч гривень. 6 картин для своїх мам намалювали пацієнти Вінницького відділення реінтеграції та адаптації Міжнародної антинаркотичної асоціації. Для хлопців віком від 18 років провели курс арт-терапії «Мамо, я лікуюсь». Серед них – жителі Хмельниччини. Ініціювала захід волонтерка Мирослава Слободянюк. За її словами, такі акції – шлях до подолання наркотичної залежності. Більше про захід Руслана Ткачук розкаже. Артур Стернацький родом із Хмельницького, хлопцеві 21. Каже, вперше наркотики спробував у 13 років через підлітковий інтерес. Згодом підхопив ще одну недугу – ігроманію. Саме через неї вирішив звернутися за допомогою до Вінницького відділення реінтеграції та адаптації наркозалежних. Перебуває тут 4 місяці. Я жив одним днем і не думав про проблеми, а просто був якби в такому завжди наркотичному сп'янінні і не цінив ні сім'ю, ні навчання, ні все, що мені давали батьки. Це 20-річний Дмитро Довжанський. Він так само проходить реабілітацію від наркозалежності. Психотропні речовини хлопець вживає із 17 років. Говорить, робити це почав, коли вступив до вишу. Нові знайомства та відсутність батьківського контролю стали основною причиною наркозалежності. Я потребував недовго, але мене понесло. Я дуже швидко втягнувся в цей процес. Мені було незрозуміло, як це взагалі не употребляти і проводити якось досуг. Процес реабілітації наркозалежних триває півроку, після чого розпочинається наступний етап лікування. В рамках терапії для пацієнтів центру реабілітації влаштували акцію «Мамо, я лікуюсь». Її організувала місцева волонтерка Мирослава Слободянюк. Ми розуміємо, що вони не були вдома, рідні за ними сумують. І кожній мамі, яка пережила 5-8 років оцього постійного стресу, отримати зараз картину від дитини з фразою «Мамо, я лікуюсь», що я йду на поправку, це буде, мені здається, дуже приємно. Цей малюнок я для сім'ї своєї, для мами, для сестри хочу показати, що в мене ще є щось здравого, якогось таланта. Я хочу, щоб вона іменно порадувалася, що процес іде, що я виздоравлюю, що все добре в мене. Мені сподобався такий гарний малюночок, такі кульбабки різнокольорові. Тут багато яскравих кольорів. В житті останні мої роки було мало чого яскравого. Я хочу просто намалювати мамі, щоб подарити теж яскравий настрій. Створювати картини хлопцям допомагали професійні художниці. На це знадобилося більше 2 годин. Згодом малюнки передадуть батькам. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре.